нашу пісенну подорож продовжує наступний колектив. Це народна аматорська хорова капела «Злагода» Теремівського будинку культури. Ініціатором створення капели були ветерани Луцької міської організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Перші керівники Іван Остапюк, Володимир Сосновський, пізніше Богдан Прокопяк та Надія Квашун. А з червня 2001 року і донині колективом керує заслужений працівник культури України, лауреат республіканських конкурсів Євген Шаюк. Нещодавно цей колектив відсвяткував своє 15-те річчя. Про себе вони говорять так. Ми – фанати пісні, які і спеку, і холод, не зважаючи на вік, йдемо і співаємо. Отож, на сцені народна аматорська хорова капела «Злагода». Керівник, заслужений працівник культури України Євген Шаюк. Концертмейстер Ніна Лисковська. Хормейстер Феодор Чернецький. Вірші Тараса Шевченка, обробка Анатолія Пашкевича. Реве та стогне Дніпр широкий. Thank you.
пташине, солов'їне і вербове, живе в піснях і житиме у віках. Вірші Івана Плазовського, музика Валерія Єфіменка, «Моє Полісся», солісти Микола Гуга та Ярослав Конофрук. Папа, закрій мене!
Харкова, Соловейко, солісти Євгенія Душук та Валентина Семенова. Yeah.
Дмитра Луценка, музика Ігоря Шано. Карпати. Соліст Володимир Саватюк. Thank you.
копав прожити хліб, а людина продовжує жити з піснею і в пісні. Саме такими є учасники народного наступного колективу. Це народний аматорський хор ветеранів війни та праці «Подвиг». Створився цей колектив в 1980 році. Першим художнім керівником та диригентом був Анатолій Огорошко. Його наполеглива праця сформувала колектив, який став солідним хором і вже через 4 роки удостоєний звання «Народний аматорський». З 1991 року керівником колективу був Олександр Мізюк, нині заслужений працівник культури України. І ось уже 17 років керівником хору працює Оксана Джига. Виступи цього колективу захоплено вітають люди різних поколінь, тому що учасники високою працею, піснею та словом передають священний вогонь людської пам'яті про страшну війну. З кожним роком ветеранів, учасників хору стає менше і менше, але всі вони об'єднані піснею воєнних літ. Тож, дійсно, не старіють душею ветерани. Вони дарують людям пісню свого серця. Отож, на сцені народний аматорський чоловічий хор ветеранів війни та праці «Подвиг». Керівник Оксана Джига. Концертмейстер, заслужений працівник культури України Олександр Мізюк. Вірші Володимира Пастушенка, музика Олександра Токарєва, ветерани, солісти Юрій Курдунов та Віталій Воробйов. Будуть запись вас, Господи,
вірші Маргарити Алашиної, музика Володимира Мігулі, пісня про солдата. Соліст Валерій Лук'яненко. Отвори мені, отвори мені, чужі.
зупинятися день. Всі оркестри нараз зазвучали сотні бентежних пісень. Страждущий.
наших діток чути біль і сльози, і крик душі, і плаче знов земля. Вірші Олександра Волочука, музика Василя Чинча, кличе спалена пісня, соліст Володимир Осійчук. Oh.
ворогів, козацькому роду нема переводу. Лине його слава з далеких віків. Українська народна пісня, ой, на горі та й жінці жнуть. Oh!
раз щиро дякуємо вам за ваші оплески, за те, що ви разом з нами.